Вже незабаром у Краматорську святкуватимуть світле Христове Воскресіння. Люди збиратимуть великодній кошик. І тому багатьох турбує, наскільки зростуть ціни на свята. Вартість на продукти перед великодніми святами може підвищитись, але далеко не на всі. Про це в остаточному проєкту розповіли продавці ринків. З традиційного набору великоднього кошику подорожчатимуть овочі. Ну, я думаю, як завжди дорожать будуть. Каждый год дорожает. Теплицы ж поднимают цены, а потом опускают. Зелень идет импортная, поэтому кто его знает, будет дорожать или нет. У нас зелень грузинская, да. Петрушка, укроп Грузии. Що стосується яєць, то тут продавці нічого спрогнозувати не змогли. На початку березня ціни на яйця вже злетіли на 40-45%. На думку українських аналітиків, швидше за все підприємці більше ціни не підвищуватимуть, аби не прогоріти. У нас яйцо залежить від ціни магазинного. Якщо магазинне підіймається, то й наше, відповідно, підіймається. Зараз от продаємо 40 гривень яйця домашні. Потому что корма все дорожает. Даже пакеты подорожали. Вот такая рулечка, например, 95 стоила, сейчас 120. Это ж все влияет, понимаете. А ось м'ясо, сало, цукор, борошно, сир не дорожчатимуть. Вряд ли оно будет дорожать. Нас яйца устраивает, лишь бы брали. Я думаю, что не должно уже. Цены и так уже заоблачные, на все, цены заоблачные, так что... Незважаючи на недешеві продукти, мешканці Краматорська готуються святкувати світле Христове Воскресіння і накривати святкові столи. Сюди я ложу колбасу, хліб, соль, паску, яйця, конфети, сало. Все, що положено на Пасху. Яйця Пасхи, м'ясо буженина і так далі, салати всевозможні, і саме головне, гості будуть. Обычно холодец, обычные салаты, обычный паштет любимый внучкин, яйца, пасху, буженинку, да. Венцок, огурчик обязательно. Да, это вот привидно так, сало. Сало, да. Витрати на святкування Великодня планують в середньому від 5000 до 1500 гривень. Рублей 500, наверное. Ну так, может и больше. Ну, у меня просто бабушка готовит, я думаю, около где-то 500 гривен. Ну, это как бы еще мало, я считаю, в принципе. 500, ну да. 1500 – это точно. Да, где-то, ну, может, чуть меньше, ну, 1000. А загалом, за підрахунками Національного наукового центру Інститут аграрної економіки, великодній кошик для українців цього року обійдеться на 25% дорожче, ніж у минулому році.